На місці пустиря нова дев'ятиповерхівка. У Слобожанському зводять соціальний будинок. Ключі від 106 квартир отримують ті, хто у черзі чекають житло. Роботи проводять коштом обласного та місцевого бюджетів. Нині будують третій і четвертий поверхи у різних секціях. Планують утеплити покрівлю та фасад, встановити енергоощадні вікна. Кожна квартира матиме індивідуальне опалення. А у дворі поставлять дитячі майданчики. Роботи мають завершити до кінця наступного року. За годы независимости на этой территории не было построено ни одного социального дома, и ключи от квартир никому не вручались. Благодаря децентрализации, благодаря важнейшей реформе, инициированной президентом, в бюджетах всех уровней появились необходимые деньги для этого, поэтому мы возводим жилые дома по всей Днепропетровской области.